У Харкові відкрили меморіал загиблим воїнам АТО та ООС. Він з'явився на стінах храму Іоанна Богослова завдяки зусиллям волонтерів та небайдужих людей. Подробиці в сюжеті. На відкриття меморіалу загиблим воїнам зібрались кілька сотень людей. Волонтери, небайдужі харків'яни та родичі тих, хто поклав своє життя за Україну. Син Наталії, Сергій, пішов на війну під час шостої хвилі мобілізації. Захищав Маріуполь. Загинув у 2017 році, так і не дізнавшись, що скоро стане батьком. Вони вважали, що саме найголовне в житті кожної нормальної людини, кожного чоловіка – це мама і Україна. Я закликаю всіх, треба боронити свою землю, треба її любити, свою землю, бути гідним пам'яті тих, хто захищав і буде захищати цю нашу країну, Україну. Це дуже важливо. Ім'я Сергія – одне з 275, які викорбувані на меморіалі. Ідея увічнити пам'ять захисників України народилась рік тому. За цей час, розповідає Марина Полякова, зібрали необхідні кошти, розробили макет та втілили задумане в життя. Ми зібрали 130 тисяч, і це були і члени сім'ї загиблих, і студенти, і ветерани, і волонтери, і бізнесмени, і всі патріоти. От, хто вважається патріотом, то ти поучаствовал. Кто сколько мог? 50 гривен, 100 гривен, 10 тысяч, 15 тысяч. Кто сколько мог? И я благодарна этим людям за то, что мы смогли сделать, я считаю, это исторический проект, это не просто так, это навсегда. Местом для мемориала обрали храм Иоанна Богослова. Потому что этот храм, он всегда с нами. Отцы этого храма, отец Геннадий, капеллан в войске, отец Виктор всегда с нашими семьями. Постоянно. Мы встречи устраиваем. Он наш пастырь. Мы сюда приходим, крестим наших детей. Они отпевают наших бойцов и девочек погибших. Ну, это те люди, которые идут с нами бок о бок, рука об руку. И мы им очень благодарны. Освятили меморіал священники Православної Церкви України. Кожен із них, коли виконував свій святий обов'язок захисту батьківщини, не мав на меті бути героєм, а мав на меті зробити звичну справу, справу, яка торкається не тільки сьогодення, але яка торкається майбутнього. Після цього до пам'ятника всі присутні поклали квіти. Юлія Котелевська, Євген Сіріков, Вечірні новини.